Я бачу, ви хочете бюджетний рецепт солодкої, ароматної, волокнистої паски всього на кілограм борошна, щоб вона була легенька, довго не черствила, не кришилась і місити не більше 15 хвилин, тоді повторюйте за мною. 45 грам свіжих пресованих дріжджів розкришую в миску. Дріжджі беріть перевірені, які ви вже знаєте, з якими ви давно випікали, і у вас все виходить. Оскільки я показую бюджетний рецепт, то паску я буду робити на сироватці. Це сироватка зі звичайного кисломолочного сиру. Вона не солона, не солодка, так би мовити, а просто звичайна така сироватка. В цю паску покладу 250 грам цукру. Це загальна кількість, і звідси десь 2 столові ложки додам в опару. Пекти паску, як я і казала, буду на кілограм борошна. Із загальної кількості ось так от набираю десь 5-6 столових ложок і перемішую. Роблю консистенцію густої сметани. Ще ложечку, ще 2. Хто буде пекти, я вам скажу, що це саме той рецепт, коли всі інгредієнти краще підготувати з вечора, все собі помити, нарізати і поставити, звичайно, на тепле. Це не той рецепт, коли якісь нічні інгредієнти, можна це поставити, і щоб воно там бродило. Так, це рецепт всього на 1 кг борошна. Він не надто довгий, як може здатись, але його готують саме за таким теплим методом. Десь є грудочки борошна, нічого страшного, вони потім в процесі розійдуться і розчиняться. Харчовою плівкою все прикриваю. Виношу до теплого. Кілограм борошна я хочу пересіяти через сито двічі. Один раз вже це я робила, коли готувала інгредієнти для рецепту. Зараз просію ще раз. І загалом ця нескладна маніпуляція зробить тісто для паски більш кращої якості. Але, звичайно, цього можна і не робити. Як і дріжджі, намагайтесь так само і борошно на паску брати гарної якості з високим вмістом клітковини. Все. Для цього рецепту паски я візьму 5 яєць. Я розбиваю 3 цілих яйця і беру 2 жовтка з цілих яєць. Звичайно, паска на самих жовтках, вона має кращу якість, гарнішу текстуру і просто має такий приємний жовтуватий колір. Білки відкладаю, вони потім знадобляться для приготування помадки на паску. Звичайно, в усіх яйцях трапляються ось такі зародки, десь, можливо, частинки навіть крові. Це все треба прибрати. Оп, і все. Тепер в яйця висипаю 250 грам цукру, дрібку солі і одразу сюди усі пахучки. У мене тут 30 грам ванільного цукру і 2 пакетика самого ваніліну. Тепер все буду збивати в таку піну. Збивала я яйця всього 5 хвилин. І ось така маса має бути. Тоді гарно розчиняється цукор. І взагалі, коли яйця додавати з цукром саме так, тісто набуває ось такої волокнистості, бульбашковості. Я взяла 4 ось таких маленьких лимона і буду знімати з них цедру. Можна брати менше, це все регулюйте за смаком. Я собі хочу саме стільки. Вони в мене такі простенькі. Тут буде небагато цедри. І на таку дрібну терку я лимони натираю. Саму ось цю жовту частинку, цедру. Біле бажано, щоб не потрапляло, бо буде гірчити. Ось така цедра, такими маленькими крупинками в мене вийшла. Сюди я висипаю грам 10 апельсинової цедри. Це, знаєте, в мене апельсини були, і я їх не викидала шкірку, а просто щищала і собі ось так в харчову плівку і заморожувала в морозилці. Тепер я дістаю, і це така дуже класна для мене знахідка, коли треба щось випікати. Щоправда, вона в мене потерта крупніша, але це нічого страшного, воно в тісті розійдеться, а запах від нього буде дуже чудовий. І тепер важливий момент. Зараз буду замішувати тісто, але перед цим прикрию цедру плівкою, щоб всі ці пахощі вони не вивітрювались, а збереглися безпосередньо в цедрі. 200 г вершкового масла ставлю в мікрохвильовку, щоб воно розтопилось. Родзинки собі я підготувала з вечора, двічі я їх промила і залила коньяком, можна будь-яким іншим алкоголем, десь 3-4 столові ложки. І минула ніч, зараз побачимо, як вони виглядають. Бачите, абсолютно весь алкоголь родзинки у себе вібрали, і запах просто неймовірний. Цього можна і не робити, але, звичайно, такі родзиночки, вони набагато більше смакують і дають пасті ось такий святковий аромат, смак. І, звичайно, коли додаєте алкоголь, не забувайте їх на розстойку прикривати також плівкою, щоб це все не вивітрювалось, а зберігалось всередині. Масло розтопилось, у мене 63% жирності. Звичайно, краще брати більше жирне масло для паски.
Опара піднялась буквально за хвилин 15 і дуже швидко, дуже гарні дріжджі. Опара у мене навіть трошки перестояла, ось такий вона має гарний вигляд. І тепер роблю таку лунку в борошні. І всю опару виливаю сюди. Не буду навіть нічого перемішувати і одразу сюди виливаю яйця з цукром. З-під низу все гарно підбираю, тому що цукор трошки осів на дні. Звичайно, краще брати більшу миску. У мене немає такої великої миски, тому я зараз все просто замішаю, розмішаю, а намішувати, місити буду, думаю, на столі. Висипаю одразу сюди чайну ложку куркуми. Цього можна не робити, це за бажанням, але мені подобається куркума, тому що вона дає такий гарний жовтуватий колір. І одразу отак от зверху все це перемішаю. І зараз буду трошки вимішувати. Куркуму можна було б одразу додати до яйців з цукром. Це все за бажанням, це все так, як ви любите. Звичайно, від рецепту можна відступати. Тут не обов'язково робити кожен крок, так як показую у відео. Промішала трохи тісто і тепер сюди виливаю масло. І акуратно вмішую. Я додаю майже все одразу, лише родзинки додам уже в кінці, коли тісто буде майже готове, коли майже воно виміситься. Тому зараз додам ще трошки отакої пахучки. У мене тут 9 мл, пишеться, що достатньо для ароматизації 2 кг тіста. Скільки в мене? 1 кг борошна я взяла. Візьму десь половинку. І одразу ж цедру висипаю сюди. Запах уже дуже класний. І далі я вже не хочу працювати лопаткою, я буду замішувати все рукою. Все гарно розмішую. Отак я розмісила це тісто. І дивіться, що я зараз роблю. Сюди йде 100 г жирних вершків або сметани. Але у мене їх нема, і я заміню іншою, не менш гарною альтернативою. Додам сюди 2 столові ложки смальцю. Чомусь мало хто так робить, але смалець дуже класно покращує текстуру тіста. І взагалі його використовувати набагато корисніше, ніж в магазині вершки, сметану якусь. Пахнути смальцем, жиром тісто абсолютно не буде. Якщо ви боїтесь ставити смалець у тісто і отак от робити, не робіть. Але той, хто спробує, буде дуже задоволений. Дивіться, після того, як додала смалець, тісто дуже швидко вимісилось. Буквально хвилин 15 я його помісила. І отаке гладеньке, дуже приємне воно зараз. Майже абсолютно не липне до рук. І як дізнатися, що воно дійсно вимісилось? Коли вже будете домішувати тісто, воно має ніби пищати в руках. Будуть утворюватись бульбашки. Зараз я тісто трохи розрівняю. Намагаюсь рівномірно. І тепер сюди родзинки. Розрівнюю їх по тісту. І тепер все отак от закриваю. І на цьому етапі я розумію, що краще прибрати свій килимок і домісити все на столі. Під руками в мене олія, якщо що, допомагаю собі, трошки капаю на руку, і тоді значно краще все міситься і нічого не прилипає. А можна все просто отак руками взяти і подавити. Родзинки вмісила і тісто ще так домісила на столі хвилин 10. Тепер розрізаю його навпіл. Дивіться, утворюються невеличкі такі бульбашки. Це означає, що тісто вимішане. В миску трохи масла і на годинки-півтори підходите в тепле місце. Контакт прикриваю, щоб тісто не завітрювалося.
Я підготувала для випікання ось такі форми. Дві у мене звичайні такі силіконові, але моя база і багатство – це ось такі старезні бабусині форми. Дуже вам хочу порекомендувати випікати паски в емальованих формах. З усіх боків вони такі рівномірні, рум'яні, дуже класно випікаються, от самі побачите. І взяла для порівняння собі ще дві такі старі форми. Взагалі все, що стосується пасок, випікання, мені подобається робити набагато більше в старому посуді. І звичайно, щоб готові паски не пристали, гарно відставали від форм, я довільно собі підготувала смалець і отак от змащую всі стінки, дно форми. Смалець не розтоплюю, потрібно, щоб він був саме такої консистенції. Отак от щедро все промазую. І дуже приємним бонусом тут є те, що жир зі свинини, з яловичини, він, кажуть, впливає гарно на шкіру рук. І я це дійсно відчуваю. Часто, коли працюєш з м'ясом, то руки після жиру, після м'яса, вони, знаєте, такі напитані, якісь зволожені. Напишіть, хто помічав такий ефект. Минуло всього 1,5 години, і я дуже задоволена тим, як підійшло тісто. Тісто це я не обминала не двічі, не тричі. Ось так один раз воно підійшло, і зараз я буду формувати паски, і тому обімну ще, і цього буде достатньо. Трошки собі стіл підпиляю борошном. Руки також. І викладаю. Вау! Подивіться на структуру, які гарні волокна. У форму я буду накладати тісто трошки менше середини. Я не буду формувати якісь кульки, зараз в грамах щось зважувати. Один шматочок тіста відкладу. Це все швидко формується, швидко робиться. Зараз все буде дуже швидко. На ось цю кружку десь такий шматочок тіста, це буде достатньо. Всі родзинки я ховаю всередину, щоб вони тісто не розривали. І тако трошки підмішую в борошні. Отаку кульку я зробила. Треба намагатися, щоб не було якихось таких розривів, щоб шапочка потім була гарна. І в кружку. Трохи рукою це все так притискаю і розрівнюю. Тепер заповнюю ці маленькі форми. Візьму такий один шматочок тіста, поділю його навпіл і все. Під низ все. Все, готово. І сюди. Знову трошки так розрівняю. Бачите, ось така гладка кулька без розривів має бути. Обережно її викладаю в форму. Все. Отаких 6 пасок я сформувала з 1 кг борошна. Звичайно, у кожного може ця кількість відрізнятись, залежить від того, які ви візьмете форми, скільки, яким об'ємом. У мене так. І ставлю це все гарно підходити на годину-півтори, аби тісто піднялось майже до верху форми. Ось так гарно підійшли паски майже до верху, я їм дала підходити години півтори. Бачите, дуже важливо тісто перед тим, як його відправити в форму, гарно обімнути, тому що тоді виходить ось такий гладенький верх, і з такою пасочкою все буде гаразд. Отут. А ось ця велика паска, я її трошки не так гарно вимісила, і вона, бачите, як зверху нібито рихла. Свої паски буду випікати в газовій духовці, оскільки там пече низ, а верх не пече. То аби низ не підпікся, я на дно, прямо на дно духовки ставлю деко з водою. І таким чином нічого не підпечеться, все буде гарне і рум'яне. Вогонь у мене помірний, можливо навіть нижче середнього, і ставлю випікатися. Всі паски випеклись. Пеклись вони рівно 1 годину. Бачите, які вони всі рум'яні? Я люблю саме такі паски, щоб вони не були такі білі, а такі загорівші. Буду викладати паски на таку дерев'яну досточку. Провірю їх паличкою дерев'яною. Паличка повністю суха, значить паска всередині також готова і не гливка. Отакий вигляд вона має. Гарно підпеклась знизу, з усіх боків рум'яна.
Тепер паска в емальованій кружці. Трошки постукаю. От. Дивіться, яка красива паска виходить в емальованому посуді. Тобто от в таких емальованих посудах, в кружках, в усяких штучках паски найгарніші. З усіх боків однакові. От у мене пасочка така дуже ніжна, і щоб вона на один бік не впала, я її так от просто положу і покатаю трохи. Тепер паска, яка взялась такою шапочкою. Отаким грибочком я дуже люблю паски. Вони такі ефектні, красиві, і потім можна це все прикрасити красивою глазур'ю, і воно буде так, дуже святково, знаєте, наче церква з куполом. Теж дуже ніжна і м'яка, тому я її не буду отак ставити, а отак спочатку. Як ляля. І найбільша паска, я її також дістаю. Опа! Отака от велика-велика паска. Пропеклась з усіх боків, дуже гарно. Але я казала, що я трошки негарно підмісила, і зверху вона була така ніби рихла, тому треба гарно тісто підминати, щоб всі пасочки були такі гладенькі. Перекочую паски, щоб вони, знаєте, не були однобокими. Ось така гарна структура. Паска, бачите, волокниста. Для помадки на паску я взяла 150 г цукрової пудри, виливаю сюди 30 мл води і 1 столову ложку лимонного соку. Майже одну. Промішую все. І ставлю все це на вогонь до закипання. І в 5 г желатину також виливаю 30 мл води. Промішую, і треба, щоб все це розбухло. Хочу гарно це все прикрасити, тому взяла от в Аврорі такі украшалки. Подивлюсь, що це таке. Це якісь такі дуже гарні вафельні метелики. Має бути ніжний, красивий декор. Взяла щось такі перламутрові кульки. Має бути так дуже ніжно і гарно, також в тон до метеликів. Я також жертва маркетингу, дуже захотіла ось такі заячі вушка. Це західна традиція, але щороку вона у нас стає більш популярною. І чомусь всі прикрашають ось такими яйцями, зайчатами. Желатин розійшовся, ось так розбух. І сироп ось так активно закипів. Висипаю сюди желатин. Трошки ложкою так от перемішаю. І міксером все швидко збиваю до біла. На мої 6 пасок це більш ніж достатньо, глазурь залишилась, і хочу сказати, що її треба збивати набагато сильніше і щільніше, щоб вона була прям така стійка. Через те, що в мене вимкнули світло, я не змогла її взбивати до пуття. Тому збивайте, аби вона, знаєте, не стікала. Ось ця моя глазурь, вона потекла, їй треба було дати або застигнути, або почекати і зробити нову. Але я вже залишила так, як є. Або можна приготувати традиційну смачну білкову глазурь з тих білків, які залишились і не пішли в тісто. Просто один з недоліків білкової глазурі – це те, що вона згодом осипається і кришиться. Тепер показую паску в розрізі. Бачите, текстура у пасочки така дуже пориста. За рахунок куркуми паска жовта, кому такий колір здається неприроднім, або хто таке взагалі не любить, не кладіть. Все рівномірно пропеклось, тісто дуже ароматне.